Вот, друзья, вам показываем заливку в реальном времени. Вот как происходит, так и показываем. Может, кому будет интересно. Еще подтянулись родственники их, будет еще быстрее. Ну, вы видите, людей побольше. Рустам наверху. Сейчас он идет, будет все выравнивать. И потом я уже позже поставляю шпильки. Шпильки я уже наготовил, ну то уже трошки позже. Готовить під армопояса, і як я вирішив тут внизу робити на пройомах, вирізати плоский шифер, і плоский шифер буде, виходить, ось тут. Ну, вовнутрь вкладуватися, а вони крутять маленькі такі перемички, і ми на них кладемо плоский шифер, і буде, виходить, армопояс іти по периметру, по кругу, а тут, іменно, де двері і вікна, він буде шире на 5 см. Ну ось отак. Це поки вони накидують чорнові накидки. Ось виходить, як отут. От я вирізав шифер по розміру. І заміну вже поставив так, як він і буде. І все, і зверху будемо наливати. І от пройом для вікна вже з готовою перемичкою, вже армопояс. Він є і армопояс, і перемичка на всі вікна і на всі двері. Тобто зв'язуючий верхній пояс, тобто то, що треба. Ми обходимо всі перемички, ми обходимо ці металічні уголки, оці всі лишні розходи. Одним армопоясом все оправдимо. Так же само зараз повирізаю. Сюди буде. Ось так само. Ну, тобто буде просто. І вікна ми зарані, коли я виміряв висоту, я це теж брав би увагу, що 5 см буде ниже. Ну, зараз вони, це ж всі старі опалубки, які вони розібрали тоді з першого пояса. І зараз це починають потихоньку приспособи свої і починають потихоньку робити новий пояс. От, к примеру, зараз я вже на два вікна. Раз, два, це третє в нас. На третє я вирізав вже. А на третє я вирізав. На третє, ось воно стоїть. Ось я вирізаю такі. Щоб уже було по розміру. Ось, отак. І от воно всередині, отак буде потім стояти. І все, бетон густий, не де там якась щелка. Нічого воно не протече. Ну, тобто, отак ось виходить. Буде отлично. Ну, а потім шифер, якщо зніметься, знімемо, не зніметься, то хай там і буде. То вже таке. І все, і міряю наступне вікно, яка в них тут виходить. Воно плюс-мінус там по сантиметру, ну, метр 48, метр 47,5, метр 47,5. І так же ж стіни вже всі виложили, де там що. Повністю всі стіни готові. І займаємося зараз цим. Зараз ви побачите, як вони роблять армопояс, як зв'язують армопояс. Оці ці моменти, усі ці нюанси я вам покажу. Так же само показую, як ми робимо армопоясом і перемички. Ну, воно просто, хто буде так робити, типу такого, допустим, позвав хлопців, я хочу сарай на щілях. Вони бригадою приїхали, ви показали їм місце, отут хочу сарай на щілях. А вони вже самі там взяли трактор, викопали, вигнали ванну вам. Якщо ви хочете з перелівом другу ванну там в отстойник, то зроблять, ну як хочете, так і зроблять. Я просто, щоб ви знали і розуміли, на що вам розчитувати, що вам купити і на що розчитувати зарані. Тобто, зразу все на моєму примірі, ви все побачите, а потім тільки підсчитуйте, потягнете ви його зробити чи ні. Якщо потягнете, подзвонили їм, вони вам із самої землі до самої криші все зроблять.
Главное, чтобы у вас был участок и гроши. Как у меня, участок есть, трошки грошей, старые руки брали, подкопали, и вот так само. Самую тяжелую работу они ось выгнали. Это то, что я сам бы не смог сделать. Ну да, конечно, ну, как затратное дело. Ну а как, не без всего. Ну а дальше уже будем бачить, с Божьей помощью, что-то будем двигаться. Мы ж тут уже не расширяем, поэтому нам вот этот весь брус уже не надо. Мы его, вот, их копал бок подкручивал. Мы же внизу расширяли на 5. Вот это все в ангар сам заносит. Туда, до той шальовки ложили. Понял. А тут, а что они оставляют, тоже туда заберут. Потом пленку пообдриваем, подкручиваем все, чтобы максимально сохранить на крышу. Все доски, все бруски, усе. 1,47,5 м, чтобы не забыть. Также, друзья, усаживайтесь поудобнее, робите вот такие литровые чашки чая, бо ролик будет длинный. Это как бы завершающий пояс. Запарюйте чай в пакетах, повні чашки и, короче, дивіться цей ролик. Вот я такие полосы понарезал по 20 сантиметров. Ну, ширина газоблока 20 сантиметров. И все, и вырезаю 1,47,5 м. Вот так. Це я цельні два листочка пустив цілі, а на двері зараз у мене є куски, ті, що поставалися з ангара. З них і зробимо. Это получается раз, два, три, четвертое вікно и все. А дальше сейчас погоню эти все куски, что у меня тут есть. Из кусков на двери пойдет. А это пошли примерять. О, как раз, о, сейчас она вот так будет, как раз отлично. Все, ставлю им сюда, оно уже готово. Теперь на двери с кусочком.
Що ви там? Все, шановні, все. Шабаш. Останній штрих. Все. Заливка бетоном була ровно 58 минут. От начала до кінця. І все, час відра миють, бетономішалку миють. Шпільки я вже всі по периметру поставив, де мені треба. Мішалку вимивають, все в них порядок постійно після роботи. Внутрі теж там після себе все. Так що, друзі, ото такі діла. Зараз будемо все, де накапало, убирати. Всім спасибо за увагу і всім пока!